Hello everyone, it's me Lilia Grigorievna. Привіт усім, це я Лілія Григорівна. Today we are working on page 105. Сьогодні працюємо на сторінці 105. Перед нами вправа номер 1 about Tara's summer holiday. Про канікули Тари. Дівчинку звати Тара. Цей текст надається авторами підручника для того, щоб ми вчилися розуміти зміст повідомлення, шукати відповідні факти. Для цього ще подається нам вправа після прочитання тексту. Але ми з вправою познайомимося ще до того, як почнемо цей текст читати. Будемо знати, на що нам потрібно звертати особливу увагу. Ось запитання до тексту. Допомагай мені, а я тобі перекладати ці речення. Where? Куди? Where is Tara going to go for summer holidays? Куди збирається Тара влітку? What is she going to do there? Що вона збирається там робити? What is she going to buy? Що вона збирається купити? Why does she love the summer? Чому вона любить літо? Okay, let's read this text, these sentences. Давай прочитаємо ці речення разом. Почали. Where is Tara going to go for summer holidays? What is she going to do there? What is she going to buy? Why does she love the summer? Окей. Будь ласка, назви мені номер речення, яке перекладається так. Чому вона любить літо? Yes, it is number 4. Що вона збирається там робити? Yes, it is number 2. Що вона збирається там купити? Yes, it is number 3. Куди Тара збирається влітку? Yes, it is number 1. Okay, great. Будь ласка, спробуй тепер прочитати вголос речення, яке перекладається так. Чому вона любить літо? Читай, будь ласка, вголос це речення. Yes. Why does she love the summer? Окей. Куди Тара збирається поїхати на літніх канікулах? Yes. Where is Tara going to go for summer holidays? Що вона збирається купити? Yes. What is she going to buy? Що вона збирається там робити? Yes. What is she going to do there? Тепер увага! Зараз ми ще раз з тобою прочитаємо ці запитання. А домашнє завдання буде навчитися їх читати ідеально. Для того, щоб це зробити, ти можеш переглядати мій урок стільки разів, скільки хочеш. А зараз читаємо разом ці речення. Хочу тобі підказати ще раз, як читаються запитальні слова. Where, де, куди, what, що, why, чому. Повтори після учителя. Where, what, why. А зараз закріпимо матеріал. Давай почитаємо. 3, 4. Where is Tara going to go for summer holidays? What is she going to do there? What is she going to buy?
Why does she love the summer? Окей. Ще раз уточню домашнє завдання. На сторінці 105 ти можеш використовувати паперовий підручник, навчитися читати ці запитання блискуче. Для цього треба потренуватися кілька разів. Не забудь, що відео можна слухати стільки, скільки потрібно. The lesson is over. Goodbye.